Із трофеями на рідну воду львівське «Динамо» повернулося із Литви. Там команда, нагадаю, стала переможцем міжнародного турніру «Алітус Кап», який був першим туром Карпатської ліги. Як давалися хлопцям медалі, давайте дізнаємось. За першість цьогорічної інтернаціональної Карпатської ліги борються 4 колективи зі Львова, Білорусі, Литви та Харкова. Очікували побачити на змаганнях і команди з Румунії, Польщі та Швеції. Але вони відмовилися від участі. Румуни – це дуже сильна команда і вже ж хотілося б з ними зіграти. Майже 2 місяці без практики на великій воді. За такою грою динамівці скучили, адже у Львові закритого басейну потрібної величини немає. Відтак на змаганнях хлопцям спершу довелося адаптовуватися. У нас тут немає змоги грати під табло, немає секундників, немає табло. І тому хлопці, особливо першу гру з Харковом ми грали, вони дещо губилися. Але свою гру віднайшли і перемогли принципових суперників в українському чемпіонаті 15-8. Далі обіграли білорусів 10-7. А долю золотих медалей львів'яни вирішували з литовцями. У них є 2-3 гравця, які можуть змінити хід гри, тому ми більше грали плотніше з основними їхніми гравцями, які можуть і пробити, в них кращі кітки, в них влучніші кітки, вони більш рухоміші. Ми просто їх брали плотніше, а лишали на удар з-під блоків. Такий підхід спрацював і, як підсумок, перемога 11-5. До речі, динамівця Костянтина Нікольського визнали найкращим воротарем турніру. За 2 тижні до турніру я перехворів, у мене була ангіна, я тиждень не тренувався, але на змаганні просто робив свою роботу і кожну гру грав на максимум. Добре себе проявили і новачки команди. Булачик і Степанюк, і, всі, хто поїхали з нами в тому році, долучилися так ніби до складу. Там всі грали, всі себе проявляли, всі грали з бажанням. Другий тур Карпатської ліги відбудеться в квітні у Мінську. Далі змагання прийматиме Харків, а завершальний етап турніру очікуємо у вересні у Львові. Софія Козаренко, Віталій Дмитерко, Правда Спорт, телеканал НТА.